Вітаю, в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вперше ветеринар оглянув та вакцинував левенят, які народились 10 днів тому у Хмельницькому центрі реабілітації диких тварин. Як розповідає директор центру Сергій Пальохін, за словами лікаря, тварини здорові. Як зустрічають відвідувачі левенят та які ще нові тварини з'явилися у зоокуточку, бачила Катерина Шевчук. Антистрес. Кижий антистрес. Усі тварини, які знаходяться у центрі реабілітації диких тварин, у задовільному стані. Профілактичний огляд та щеплення отримують вчасно, каже ветеринарний лікар Кирило Чумаков. Сьогодні ми провели профілактичний огляд і зробили профілактичні обробки тваринам, які знаходяться в зоокуточку Хмельницького. Стан задовільний. Левенята, 4 левенятка, які народились в цей сезон в львиці нашої, в гарному стані, вгодованість середня. І взагалі стан, от я обійшов всі вольєри, подивився птицю санатропну, подивився всіх тварин. У мене питань немає щодо нагляду за тваринами та годівлі. Зараз Сергій Пальохін займається підготовкою усіх необхідних документів, аби тварини могли виїхати за кордон. Левенят планують передати у заповідник у Австралії чи Південній Африці, де відновлюють популяцію цих тварин. Будемо готувати всі повністю прививки, скажімо так, і документи, щоб їх можна було могли забрати чи в Австралію, чи в Южну Африку. Там є спеціальні питомники, заповідники великі, де встановлюють популяцію даних тварин. Є усна домовленість ще з прошлого потомства, яких ми відправляли, то зараз так само вже я їх повідомив, що є, і от починаємо готуватися. Бо це трошки час займає, десь приблизно до 3-4 місяців, щоб зробити всі необхідні документи. У центрі з'явилися нові мешканці – лемур та лама. Вони мають проблеми зі здоров'ям, але лікар їх вже оглянув і гарантував одужання, зазначає Сергій Пальохін. На прошлому тижні з контактного зоопарку віддали нам лемурчика. В нього теж трошки там зі здоров'ям стали проблеми, не могли, як знали. То от зараз так само лікарі його оглянули, зробили там необхідну, скажімо, вакцинацію і, скажімо, процедури. Так само ви бачили, лікар пробував оглянути, ну от вони сьогодні чи завтра приїдуть, будуть у нас лама, в неї проблема з ножкою. Так само в Білій церкві контактний зоопарк відмовився від неї, цієї тварини, і от вони запропонували, ми її забрали. Ну, звісно, от зараз ми поспілкувалися, лікар оглянув, і в нас дуже великий відсоток, що вона буде тварина жити і добре, і нормально почувати себе. Нагальна проблема, що коштів нам не вистачає. Тобто, от просимо, хто чим може, щоб допомогли нам от в такому плані. Тобто, чи коштами, чи от строїтельним матеріалом, бо тварини багато дуже відмовляються. Люди, і так само є от контактні зоопарки, і треба їм забрати і сажати не в маленькі клеточки, щось таке, а в нормальні, як потребує згідно чинного законодавства. Відвідати зоокуточок можна з 10 до 19.00. Вхід для дітей безкоштовний. За бажанням для тварин можна приносити овочі або фрукти. Враження просто супер. Дуже милий, гарний. Катерина Шевчук, Олександр Горішевський. Новини. Депутатську активність та статки за 5 років роботи у Верховній Раді ще двох народних обранців сьогодні продовжуємо розглядати. Сергій Лабазюк, котрий балотується за 188-м виборчим округом із центром у Хмельницькому, та Роман Мацола, кандидат у народні депутати за виборчим округом 190 із центром у Шепетівці. Подробиці далі у сюжеті. Сергій Лабазюк – член депутатської групи «Воля народу», безпартійний. Кандидат у народні депутати за 188-м виборчим округом. На сайті ЦВК Сергій Лабазюк зазначив, він самовисуванець, судимість відсутня. Проживає у місті Волочиськ. Загальний дохід Сергія Лабазюка за 2014 рік складає 3 388 тисяч 48 гривень. Чоловік – депутат Верховної Ради 7-го скликання. Заробітна плата у 2014 році народного обранця склала 168 тисяч 14 гривень. За той же рік Сергій Лабазюк декларує житловий будинок. У 2018-му у декларації чинного народного депутата зазначена заробітна плата за основним місцем роботи у Верховній Раді – 385 тисяч 510 гривень. Готівкою у чоловіка – 150 тисяч доларів та 1 мільйон 100 тисяч гривень. Сергій Лабазюк – власник автомобіля вартістю 1 мільйон 809 тисяч 440 гривень.
Чоловік – власник товариства з обмеженою відповідальністю група компаній «Вітагро». За даними офіційного сайту Верховної Ради України, Сергій Лабазюк був присутнім на 522 пленарних засіданнях, відсутній 67 разів. Це дані реєстрації за допомогою електронної системи. За письмову реєстрацію народний депутат відвідав 414 пленарних засідань, відсутній з поважних причин – 4 рази, 163 рази – відсутній з невідомих причин. Народний обранець подав 228 депутатських запитів, подав 148 законопроєктів. Ще один чинний народний депутат, обраний за виборчим округом від Хмельниччини Роман Мацола. Член депутатської фракції партії «Блок Петра Порошенка». У короткій довідці про себе на сайті ЦВК чоловік зазначив – безпартійний, судимість відсутня, проживає у місті Львові. На позачергових парламентських виборах балотується у 190-му виборчому окрузі. У 2014 році заробітна плата Романа Мацоли, за даними поданої декларації, становить 65 886 гривень. Загальний дохід – 287 458 гривень. У цьому ж році народний депутат декларує квартиру площею 200 квадратних метрів та вартістю у понад 1 мільйон гривень. На рахунку у банку 3 мільйони 587 118 гривень. Роман Мацола – співзасновник компанії «Перша приватна броварня». У 2018 році за основним місцем роботи Роман Мацола заробив 418 361 гривню. 422 880 гривень отримав відшкодування витрат, пов'язаних з виконанням депутатських повноважень. 90 000 гривень – відшкодування транспортних витрат. Також чоловік задекларував квартиру у Львові площею 200 квадратних метрів та вартістю 1 751 325 гривень. Місце для зберігання автомобільного транспорту та земельну ділянку площею 304 квадратних метрів у Постомитівському районі Львівської області. Роман Мацола має у користуванні 2 автомобілі загальною вартістю понад 2 мільйони гривень. За даними офіційного сайту Верховної Ради України, Роман Мацола був присутнім на 550 пленарних засіданнях, відсутній на 39. Це дані реєстрації за допомогою електронної системи. За письмовою реєстрацією народний депутат відвідав пленарне засідання 545 разів, відсутній з поважних причин – 12 разів. З невідомих причин пропустив 24 засідання Верховної Ради. Як народний депутат 8-го скликання подав 348 запитів, з них 337 розглянуто. Ще 11 перебуває у стадії розгляду. Подав 224 законопроекти. У наступному блоці ми проаналізуємо діяльність Сергія Мельника, Володимира Мельниченка та Андрія Шиньковича. Нагадаю, 7 із 8 чинних народних депутатів з Хмельниччини балотуються на мажоритарних округах до парламенту на позачергових виборах. Усього участь у виборах на 7 одномандатних округах у Хмельницькій області бере 90 кандидатів. 12 голів райдержадміністрації Хмельниччини звільнено згідно розпоряджень президента Володимира Зеленського. Усі документи підписані 16 липня та розміщені на офіційному сайті гаранта. Серед звільнених – голови Летичівської Ірина Матлаєва, Староконстянтинівської Сергій Фесун, Старосинявської Василь Франчук, Хмельницької Леся Комента, Чемеровецької Олег Батюк, Ярмолинецької Андрій Шутяк, Білогірської Роман Муляр, Віньковецької Олександр Куцемір, Городоцької Олена Матвійцева, Дережнянської Андрій Зелінський, Дунаєвецької Олександр Бернашевський та Ізяславської Борис Яцков. У розпоряджених йдеться, що причина звільнення – закінчення строку повноважень президента України. Нагадаємо, що 9 липня президентом було звільнено голову Волочиської райдержадміністрації Володимира Сергійчука. Інформаційно-консультативний центр для родин учасників АТО та внутрішньопереміщених осіб готують до відкриття у Хмельницькому за адресою вулиця Кам'янецька, 76. Леся Стебло, волонтерка, голова громадської організації «Тепло рідних сердець», повідомляє, за грантові кошти 160 тисяч гривень купили будівельні матеріали. Волонтери на добровільних засадах роблять ремонт у кабінеті психолога, двох кризових та тренінгових кімнатах і санвузлі. За словами Лесі Стебло, у центрі зможуть отримати психологічну, юридичну допомогу люди з посттравматичним синдромом. У кризових кімнатах зможуть протягом 3 днів перебувати люди, які опинилися у важких життєвих ситуаціях. 31 липня волонтери планують завершити перший етап створення інформаційно-консультативного центру і розпочнуть наступний. Леся Стебло каже, у центрі готуватимуться проводити тренінги, майстер-класи та арт-терапію. Більше інформації про створення центру ви почуєте у наших вечірніх випусках новин.
В області стартувала соціальна акція «Готуємо дітей до школи». Про це повідомила директор Хмельницького обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Тетяна Власюк. За її словами, це восьма за рахунком акція, яку проводить обласний центр соціальних служб. Вона проводиться для сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах. Триватиме акція до 20 серпня. Сюди ми відносимо сім'ї і багатодітні, і там, де мама виховує одна, одинокі матері виховують діток, де є сім'ї учасників АТО, внутрішніх переселенців, де є батьків інвалідизація, або навпаки дітки є інваліди. Отака категорія. Значить, ми плануємо передати шкільні приладдя, форму, одяг, взуття на місця. Якщо є бажаючі долучитися до цієї акції, ми з радістю приймемо їхні, як то кажуть, речі, їхні бажання і сподіваємося на подальшу співпрацю в даному напрямку. Нагадаю, на Хмельниччині 3641 родина має статус «перебувають у складних життєвих обставинах». І в цих сім'ях виховується 6661 дитина. Під соціальним супроводом соціальних служб перебуває 1247 родин. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось.